Перший тривалий сніг цієї зими зібрав у Savage Парку як дорослих, так і малих, аматорів та професійних спортсменів. Усі прагнуть покататися на санках, лижах чи сноубордах. Вдруге сюди привів свою донечку Наталю тернополянин Сергій. Каже, хоче, щоб дитина довше перебувала на свіжому повітрі. Доця просто в захваті від таких тренувань. Вона нас просто ще багато малює. Сидить за столом, малює, ну і понятно, як всі діти. Телефони, там планшети, але сюди біжить дуже з великим задоволенням. І... Не страшно тобі з гірки спускатися? Ні. Поруч з початківцем Наталею з гірки спускаються цьогорічні бронзові призерки міжнародного рівня. Сноубордистки Вікторія Льотковська та Наталія Федишин піднялись на третю сходинку п'єдесталу під час міжнародних змагань, які проходили у Чехії. Це були мої перші міжнародні змагання, змагання зимою і в 2017 році. Хвилювалася дуже сильно через те, що суперниці сильні були, тим більше з різних країн. З України нас було тільки троє. Я взагалі тільки цього року стала юніоркою, і це були мої другі міжнародні старти. І було дуже важко, нас об'єднали в категорії з жінками. Я була так, якби в кваліфікації 11-та, але вибрала третє місце. Я довго тренувалася, наполегливо тренувалася, дуже хотіла здобути цю перемогу. Я була настроєна на ці старти і вибрала. Готувалися до змагань ще з осені, розповідає тренер призерок Наталія Пазунка. Каже, на тренування спеціально їздили у Литву та Закарпаття, адже на той період у Тернополі не було снігу. Ми на 6 днів їздили в Литву, де це крита гора, на якій ми провели 6 днів. Також ми їздили в Іски, це Закарпатська область, також де ми провели навчально-тренувальний збір, щоб підготувати спортсменів до цих стартів. Це були наші перші старти, перші і ще й міжнародні старти, тому що українські старти в нас пізніше, аж в лютому. І ці два навчально-тренувальні збори досить позитивно вплинули на наші результати. Катання на лижах чи сноуборді все більше набуває популярності у Тернополі, каже старший тренер з лижного фристайлу спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи «Екстрім» Оксана Щербанюк. Розповідає, здебільшого цим видом спорту займаються активні та екстремальні люди. У нас вид спорту полягає в чому? Це є могул, сам лижний. Це траса 250 метрів приблизно з горбами і з двома трамплінами, як ви бачили, можливо, тут хлопці зараз тренують, стрибають. Вони повинні бути дуже відважні, щоб не боятися пройти по цій самій трасі і зробити ще два акробатичних стрибки.